Ніч у палаці. Загублені у часі дублери адміністрації Рівненського ПДМу. На практиці вчились не лише керувати колективом та вирішувати проблеми закладу, а й просто комунікувати між собою та шукати компроміси. І все це вночі. Ганна Швець під час днів дублера виконувала обов'язки заступника директора з науково-методичної роботи. Каже, вивчала документи і працювала над сайтом. Але ця ніч запам'ятається найбільше. Нас вчать, розважаючись, знаходити знання і ставати дійсно сильними особистостями. Тому я вважаю, що це мені багато чого дасть в житті, і кожен з нас після цього не забуде цю ніч ніколи в хорошому значенні. І завжди буде пам'ятати те, що в ПДМі не тільки там навчають якимось предметам, а ще також так класно розважають. А вчили і розважали раду дублерів кардинально різними методами. Головним завданням справжнє доросле керівництво палацу називає створення дієздатної команди. Для цього використовували різні завдання. В одних слід було працювати злагоджено та синхронно, в інших потрібно було довіритись лідеру. Ніч для такої акції обрана не випадково. Темрява піднімає рівень адреналіну в крові підлітків та неабияк захоплює дорослих. Ми шукали нові, повторюсь, нестандартні форми роботи, творчі і креативні. І те, як діти сьогодні працюють, як вони віддаються, не дивлячись на те, що це вже скоро ранок, як їм це подобається, це заводить нас і це подобається нам, наша співпраця з ними. Вони відчувають один одного. Вони звикли один до одного. Перший млинець, переконані, в палаці глибким не став. Акцію планують обов'язково повторити наступного року. Щоправда, вже напередодні днів дублера, аби нове, молоде і тимчасове керівництво прийшло до влади вже єдиною, згуртованою командою. Оксана Жужецька, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».